Пам'ятаєте діснеївський мультфільм «Леді бродяга»? Саме в ньому головний герой був шотландський тер'єр, а скорочено – просто Скотті. Це симпатична, енергійна та добра тварина, що інколи вражає своєю впертістю. Незважаючи на свій маленький зріст, може постояти за себе і за свого господаря, якому залишається відданим все своє життя. Скотті настільки жвавий, що знаходить собі розваги навіть в маленькій квартирі. Але незважаючи на всі ці якості, він потребує уваги людини. Тому з радістю погодиться побігати та пострибати на вулиці.